Я приїхала на Печерськ, на вулицю Московську, 3. Тут реформується зараз культурний центр Печерськ. Зовсім недавно в нього з'явився новий директор Влада Білозоренко. Вона нас тут люб'язно зустрічає і планує нам провести екскурсію. Добрий день. Добрий день. Я вперше сьогодні в ролі екскурсовода, але мені здається, що вам дуже пощастило. Будівлі культурного центру вже понад 100 років. Її поступово реставрують і ремонтують. Це приміщення, в якому у нас будуть нові студії, нові курси. Ми зараз їх розподіляємо, приміщення, бо багато планів. І зараз нам треба влаштувати всіх. А саме тут, завдяки департаменту культури, зараз у нас є можливість ці приміщення ремонтувати. Сама Влада за фахом театральна режисерка. Виникла можливість піти на конкурс на таку посаду, і ми здалося, що це може бути цікавим, бо режисер – це є керівник, і тут насправді це таке прекрасне місце з прекрасною історією. Загалом понад 2000 учасників самодіяльних колективів цього центру стали професійними акторами, співаками, музикантами і артистами цирку. Вчитись однією шляхою, перебраситися в цирку. Ану. Треба брати другу і все. І потім перебрасувати. Ага, ну мені так поки не вийде. Давай ти підкинеш свої, а я свої, ми синхронно. 3, 4. Принциповим кроком стало створення сторінки центру у Фейсбук. З'явилось головне – це з'явився діалог, бо я теж, власне, не уявляю життя без Фейсбуку, без соціальних мереж не тому, що ти там просиджуєш години, а тому, що це є постійний обмін інформацією. Зараз у центрі триває підготовка до навчального року. Які нові студії і курси зараз тут в проєкті? Курси акторської майстерності, курси для письменників, якщо ви хочете просто написати книгу. У нас є прекрасний викладач, який вас навчить, як там прописувати персонажів, як там роман, яка його композиція і, власне, як видаватися в Україні. А ще курси з 3D-моделювання, історія українського кіно, історія українського мистецтва, тематичні арт-вечірки і психологія креативності. Тобто, як вміти розслаблятися, розкриватися, всі свої шлюзи відкривати, так, коли у тебе є певні блоки. Будуть курси звукорежисури, така, бо це у нас центр художньої і технічної творчості, і ми вирішили подивитись на технічну творчість з точки зору такого сучасного, і це є курси звукорежисури і курси з сценографії і макетування. 3D-моделювання, історія українського кіно, історія українських мистецтв. Втілювати сценографічні ідеї можна прямо на сценах центру Печерськ. І там же будуть проходити арт-вечірки. Влада показала мені малу сцену. Все тут, в цьому залі, відреставровано, власне, з тих давніх часів. От там є ліпнина на горі, і вона дуже точно відтворена, бо насправді вже за багато років це все було затерто. А наразі, от 2 роки тому, це все відновили і зберігли кожну цяточку, кожний малюночок. А ще в центрі є велика сцена. Тут ремонту ще не було. Ця зала потребує реставрації, бо за всі роки її існування її не було. І ми маємо надію, що за кілька років ми зможемо відкрити двері нової зали. Роботи багато, але головне зараз – успішно розпочати сезон. У вересні тут планують сольний концерт піаніста Майка Кауфмана, а запуск усіх студій і день відкритих дверей планують на жовтень.